Тому Бущан ворота грав, а не на щеред. Ну, напевне, дали попрощатися з публікою, бо за чутками влітку він може залишити команду, тому, хоча б декілька ігор зіграти ще і... Прощальний тур Україною. Слухай, це дуже для мене інформація така стрьомна. Ну а з якого, з, з якої радощі він може залишити? Був... Ну з тієї самої радощі, чому Буяльський не подобається керівництву, тому що це кошти, це зарплата. Простіше набрати людей за миску супу. Ні, Я думаю, що простіше просто дати бущину нормально зіграти і продати його з нормальних гроші. Е, все ж таки, Ми, Бущан я... в цій команді перший воротар, не щирет. ряд. Ну, все Формально таки. так, але на перспективу вже починають думати. Тому я думаю, що це перспектива року. продажу. Щоб Аби гравець повернувся, зіграв нормальну там певну кількість матчів, щоб були якісь пропозиції. Я не думаю, що вони влітку його продадуть.